Нагородження заочно у Європарламенті вручили премію за свободу думки імені Сахарова, лауреатом якої став український політв'язень режисера Олег Сенцов. По всій залі євродепутати тримали плакати з написом «Свободу Сенцову», а в центрі стояло порожнє крісло як символ відсутності переможця. Премію від імені режисера отримала його сестра Наталія Каплан. Під час церемонії вона зачитала листа від Сенцова, який, зокрема, вислав сподівання, цитую, що ще зможе зробити щось для того, аби відчути, що заслужив цю винагороду. Тим часом у Москві біля будівлі адміністрації президента відбулись поодинокі пікети на підтримку незаконно ув'язненого українця. Но Олег – это человек, который не может сдаться и просто тихо сидеть. Он борец по натуре. И единственный метод для борьбы, который он видел – это голодовка. За все 145 дней не был освобожден ни один украинский политзаключенный. Но это не значит, что Олег проиграл. Благодаря его поступку о репрессиях со стороны России заговорил весь мир. Олег привлек огромное внимание к теме украинских политзаключенных. Он уже победил.